Je tu ďalšia z série Ukrajinský s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme venovať popisu jedla. Kde je môj mučník? De. Mi. Desert. Mi obid, makarony, ryba i vino. Môj obed. Mi. Obid. Makarony. Макароны. Риба. Рыба. Вино. И вино. Макароны цестовини. Твой мучник є там. Ваш мучник є там. Ваш. Десерт. Там. Мій сніданок – кава, хліб і сир. Мої раняйки су. Мій. Сніданок. Кава. Кава. Риба. А хліб то було? Мій сніданок – кава, хліб і сир. Кава, хліб. Хліб. І? А сир? Сир. Ваша вечеря там. Ваша вечеря є там. Моє раняйки. Мій сніданок. Су. Кава. Кава. Хліб. Хліб. А сир. І сир. Де мій десерт? Где мой мучник? Ваша вечеря є там. Ваша вечеря там. Мій сніданок, моя вечеря і мій обід. Мої раняйки. Мій. Сніданок. Моя вечеря. Моя вечеря. А мій обід. І. Мій. Обід. Мій обід су цестовини. Мій. Обід. Цестовини. Макарони. Риба. Риба. А вино. І. Вино. Це не мій десерт. То не мій мучник. Чий обід є то? Чий? Це обід. Це сніданок. Су то раняйки. Чий це обід? Чий є то обід? Чия це вечеря? Чия ето вечера? Мої раняйки. Мій. Сніданок. Моя вечеря. Моя вечеря. А мій обід. І. Мій. Обід. Toto nie je môj mučník. Це не мій десерт. Perfektne.